Начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду міськради Ганна Муца розповідає, коли підрядник приступив до виконання робіт, мешканці будинку звернулися до її управління з листом, який підписали 29 осіб. Було висловлено побажання розширити проїзну частину, облаштувати контейнери для сміття. І ми, відповідно до їхнього листа, призупинили виконання робіт минулого року. Проектному інституту замовили нову проектну кошторисну документацію з метою впорядкування всіх побажань мешканців. За словами Ганни Муци, коли люди ознайомилися з новим проектом і підрядник мав розпочати роботи, до управління від імені мешканців цього будинку звернувся Тарас Маланюк. Він розповів, що на прибудинковій території хочуть зрізати дерева. Аби розібратися в ситуації, ми виїхали на вулицю Яремчука, 25. Тут нас чекали близько 10 мешканців. Голова будинкового комітету Володимир Кучеренко розповідає, звернулися до управління житлово-комунального господарства з пропозицією, аби дорогу розширили в бік будинку і не зрізали дерева. Ні в якому разі дерева не мають бути, не мають вирізатися. І рішення для цього дуже просте. Почати радіус, от тут два дерева попадають і внизу, то радіус повороту почати трошки раніше. І дерева вписуються в 4-метрову зону, і не треба буде підрізати коріння. Тарас Маланюк показує дерева, які за проектом ремонту прибудинкової території треба зрізати. За його словами, це може призвести до зсувів ґрунту. Є небезпека для цих каштанів. Їх, очевидно, посадили не просто так, а для того, щоб вони укріплювали цей схил. Ми зараз добиваємося того, щоб терміново внести зміни до проекту, які дозволять нам вирішити ці два питання – зберегти наші дерева. Чи є загроза зсувів ґрунту, ми запитали в експерта, доктора географічних наук Любомира Царика. Дерева чіпляти не треба, тому що коренева система якраз утримує цей схил і цей ґрунт. Но якщо це насипний схил, то тут може бути і проблема утворення, скажімо, якихось сувів, оскільки значна кількість води може потрапляти, скажімо, десь під ось ці відклади. Ганна Муца каже, планують зрізати не більше 5 дерев. На запитання, чи є загроза зсуву ґрунту, вона відповіла так. Не носить ніякої ні підпірної характеру, він звичайні дерева. І безпосередньо на розворотах по одному дереву з кожної сторони. Дерева будуть зрізатися тільки ті, які є на сьогоднішній день аварійні вже, де коренева система вже порушена, або вони, які знаходяться сухостійні. На сьогоднішній день десь 4-5 дерева. Це при заїзді граб. Ганна Муца повідомила, що ремонт прибудинкової території будинку номер 25 на вулиці Назарія Яремчука планують завершити до кінця липня. Керівник фірми генпідрядника Василь Мазурик у телефонній розмові розповів, допоки управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради не знайде компромісу з мешканцями будинку, ремонт робити не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.